Звісно, це все. Вітайте, вітайте. Помахай, Юрик, до своїх. На гривам. Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал. Мукбанк Марія Ушій, кохані мої. А у мене в кухні сі діє. Тут я вже нове повидло сі смажу. Я його вилончила, але віце, кохані мої, вже те повидло, яке вчасні я смажила. Якесь таке, видіте, темніше. Трошки венці хіба смажила. На обіді у нас з молодої капустки, щепьорка. Ну, я ще на йогурт чекаю, бо зараз Віктор закупить, зробить, пшеніця. Арбуза має пшеніць, трускавик немчу купі, водимі. І я додаю собі. А з олеєм, як би не хотів чекати, щоб десь теплі земляки. Юрик, і котлет мільйони, і поїдемо котлеті мільйони, такі обіди, кохані мої, у нас. Діти, а є ще я зараз загжею, за хвилю, бо я гербати, води готую на гербатки для Юрка. Він мусить попити собі щось. Ну. І я барш загжею я ще нам. Ні, тут і до Лідла пошив. Тут близько. А ми завжди йдемо. Йому тут і хліб смакує, і булки смакуємо, і щось. Так, де ми ходимо, зараз. Кохані мої, все поукладано, поспронтано, а ми є ще маємо єдну працю, Юрик. Мусиш мені помочь оцунути той стул, крісла повитягами, ті або вижуться, або тим панцю, не вим, куди занесли, вони ніде навіть гнілого овоця не дадуть, на пол гнілого, все зазінькує, а дзінькує на хліб не смарує. Я, кохані мої, як ми ж укладали, значить, Юрик укладав, витірав тут в тих шафечках, знайшла любимій бабусі, то Наталя купила. От Лізоньки, Діаночки, тоді Лізонька і лише не пила, теж Діаночка. Я таке мам. Ну і тут мам пише, «Всіско подане з милості, кухня Марисі». Такі дві лопатки мама, є ще одна мама, але там вже без надписів, старе, кохані мої. Так же, ну діці, всіском залатвіла, цо м'ялам залатвіть в стемпні. А далі, кохані мої, так по двох питаннях таких важних пила собі. А далі то побачимо, кохані мої, що бенді, як бенді. Наразі все у нас в пожонку. Юрка теж мого коханого приятеля, все в пожонку. Будемо залатити його справи, як прийдемо. Ну, побачимо, кохані мої, там ні сі їхати не хоче так забарзо. З одного боку хочемо, бо там і здрукості поправі, цукер зменшився, то просто повітря хіба чистіше. Та я ж ніц не бере собі на глави, нічим все не приймує. Там ж мислі о їдзення, то Юрик. Я тільки готую. І то одразу відать, що без стресу чоловік жиє, без нервів, ну то здоров'я си поправі на очах, кохані мої, на тих місць. От. Але з другого боку, там не мілі ті молоді люди. Я не хочу з ними кутити, кохані мої, не хочу їм щось удовольнити. Все, як то мовить, не хоче мовити, що я не є цим блондим чи це кохання. Ну, по це. Я тут дещо ж нам пришикувала до їдзення, є ще візьме, бо я ще там повидло візьме, ябкове, є ще візьме. Пили тільки з курчака, бо Віктор чимось на отказ не хоче, а вони такі смачні. Так же є ще там можна в сметані протушкувати, сос такий зробити навіть з них, можна тільки так протушкувати. І так буде підгрівала тою ж Юрка. Є ще мам листя, дуже листя мам із капусти, кохані мої. А тут є ще морхівку мам, то треба буде морхівку взяти отак, щоб смачніші були. От, листя, дуже листя. От, бо кілки би ми не запам'яли взяти теж. Кілки здоровотні і дуже смачні, такі підсмажані є ще. Їх і суровим хіба їдемо. Але лепі, я навіть таку сурвечку робила, додавала огурка, дуже смачне, кохані мої. А можна і, ой, як то це називає, авокадо додати, кохані. Ружно собі можна комбінувати, і то здоровотне, таке здорове, і треба їсти. Кохані, дякую вам за уваги. Смачного вам життя, хто разом з нами їсти, є надаль. До побачення, до услышання, па-па-па.